Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Зараз поговоримо, хто такі інфо-цигани та як не витрачати марно гроші на освітні курси в інтернеті. Про це зараз поговоримо з Аліною Кареповою, психологиною, психотерапевткою. Власне, пані Аліна, розповідайте, чи траплялося вам зустрічати, наприклад, таких колег, які от начебто там не мають освіти, однак в них курси в інтернеті. Зараз це дуже популярно. Доброго дня, я вам більше скажу. Зараз є курси, які роблять психологом за там 4 місяці, за 6 місяців. Ну, це теж такий лайфхак, коли можна, ну, людині цікаво, в неї є якісь психологічні питання, і вона може замість того, щоб звернутися до психотерапевта або до психолога, ну, піти на курси і за 6 місяців отримати сертифікат. Я там є психолог, я можу консультувати. І є дуже такі сильні особистості, які консультують там з першого, з другого заняття. Вже я вже працюю, я можу собі це дозволити. Тому зараз це дуже така болюча тема. Дуже дякую, що ви звернулися з цим питанням. Як вони обманюють людей? Це тема, яка її не можна пощупати, так? Не можна подивитися. Там, якщо це манікюр, то ми бачимо, нам мені подобається чи мені не подобається. А внутрішній дискомфорт ми побачити не можемо. Тому раніше зверталися до астрологів, ну і зараз звертаються, так? Гадалки, ведуні, віщуні, якась бабця, яка була там десь у глухому селі, причому чим далі село, тим краще повинно допомогти. А зараз є ще там інші психологічні такі маніпуляції, які от якщо я зроблю так, так і так, то буде мені щастя. Ну, напевно, на якийсь короткий період це може спрацювати, бо людина на адреналіні, я пройшов, я щось зробив, так, я там приклав якісь зусилля, гроші вклав у кінці, щось повинно бути. І він знаходить для себе це той результат, який, ну, за який він заплатив, витратив свій час і так далі. Однак через деякий час цей ефект, ну, пропадає і потрібно збільшувати дозу, тобто йти на наступний марафон чи там звертатися до наступного коуча, ну, то таке. Наскільки зараз у них завдання спростилося, адже зараз є Інстаграм, через який все це дуже просто, навіть їхати ні до кого не треба, просто так от увімкнулася собі людина прямий ефір і консультує начебто як експерт. Так, ну це така ознака часу. Бо зараз дуже багато навчання там у школах, у вузах переходить на онлайн, тому, ну, це таке. Просто зручно, напевно. Але от як якість? Як визначити ту якість, яка до кого можна звертатися, до кого ні? Є прийоми реклами, до кого буде більше людей, до кого менше. Але якщо вам кажуть, що у вас буде фіксований, чіткий, зрозумілий результат, то це інфоциганство. Тобто у людини, яка там дожила до 30 років, є, ну, певний досвід, так? Є якісь життєві там паттерни поведінки, там життєві сценарії, вона щось робить там упродовж цих років. Тому в неї не може бути результат такий, як і ще у 20-х. В неї буде щось своє. Тому у терапії, у психології, яка є психологією, кожна людина формує свій запит. Тобто мені зараз погано у цьому, і я хочу, щоб в мене було оце. Якщо вам кажуть, що там через там марафон, так, або через 2 тижні ви отримаєте там купу грошей, у вас з'явиться там половинка кохання вашого життя чи ще щось, то, ну, це вже точно не про психологію, а більше про таку пігулку, яка навряд чи спрацює. Які ви для себе викреслюєте такі слова-маркери від начебто псевдо, так, коучів, там, наприклад, відкриття чакрів чи ну, ресурс і так далі. Які для вас такі самі такі слова, які характеризують про те, що, ну, треба відписатися взагалі від цієї людини? Ну, фіксований результат, коли ми кажемо, як вам буде потім, бо у всіх буде по-різному. Якщо ми кажемо про такі маркери, то це, напевно, буде, я знаю, що вам потрібно, ви повинні, ну, людина взагалі нічого не повинна, окрім як для себе.
ми змінимо ваше життя. Тобто усе, що забирає відповідальність у людини і кладе на якісь вищі сили, на когось іншого, на тренера, на коуча, на там, якусь бабусю, це вже не є психологія. Тобто у звичайній психології, такі класичні, так, у людини має свою відповідальність. І вона має якийсь вибір. Тобто ти можеш робити, можеш не робити. У тебе будуть такі наслідки або такі наслідки. І це про критичне мислення. Якщо ми говоримо про те, що є там всесвіт, так, є там інопланетяни, є там рептилоїди, які впливають так, так і так, і якщо ти не будеш цього робити, або будеш носити там червону нитку або ще щось, то з тобою нічого не трапиться, то це вже не твоя відповідальність. Ти повинен зробити якісь там паси для того, щоб світ був до тебе більш добрим, можливо. А це вже не про таку свідоме та критичне мислення. Ви сказали про 4 місяці, так, як стати психологом. І тут додам, добре, якщо 4 місяці, а не просто взагалі нічого. То, наприклад, людина просто експерт, там небагато підписників, і вона просто вирішила, що вона психолог, написала в профілі. І все, і люди йдуть, в неї марафони, вона заробляє гроші. Власне питання, чому люди вірять цьому, то на це, так мовити, ведуться? Ну, є така штука, як таке містичне мислення. Тобто є щось, що може впливати не тільки на мене, а й на людей навколо мене, або на ситуацію навколо мене. І якщо я це знайду, то буде мені щастя. І такі люди шукають того, хто вже пізнав це щастя. Той, хто вже там підключився до вищого разуму і знає, як це всесвіт взаємодіє, і він зараз мене навчить, як мені взаємодіяти, щоб це отримати. Тобто моєї відповідальності ніякої нема. Ну, то там зглаз чи ще щось. І тому от зі мною трапляються ті речі, які трапляються. Якщо я це зніму, уберу, якщо там мене навчать, як цього не робити, то буде щастя. Людина не змінює свою поведінку, вона змінює, вона щось додає просто. Я там, не знаю, воду заряджаю, та, там, чи ще щось. Ну, і тому повинно бути гарно, але не міняються відносини. Тобто, коли ми кажемо про психологію, так тут дуже важливо розуміти, де психологія, де ні. Ми не впливаємо на іншу людину, ми впливаємо на свою поведінку. Якщо нам говорять про те, що інші змінять свою поведінку, якщо ви будете це там робити так і так, ну ні, бо у людей свій досвід, і вони будуть по-своєму реагувати на те, що там інша людина робить. Так. Тому ну, тут такі моменти, коли там кажуть, що там не треба казати там, що там кінець, так, а там крайній раз там чи ще щось. Це про міфічне міфологічне мислення таке. Тобто є якась містика, і коли я кажу от ось так, то мене хтось чує, і я на щось впливаю. Потреба впливати на щось більше, ніж тільки я. І це дуже, так, дуже цікаво, це дійсно може притягувати. А якщо ще в людини є дійсно якісь такі негаразди, то це така дуже гарна жертва для якихось марафонів, які будуть ну, проходити і проходити далі, далі, далі. І це буде як якийсь такий розвиток. І інші мене не розуміють. Тобто я вже піднявся на якусь там ступінь, а вони мене не розуміють, я від них піду і піду до тих, хто мене розуміє. І таким чином формується така група людей, які ходять по марафонах. І один і другого дуже так підтримують. І тому це може бути навіть соціальні контакти так перериватися, бо там одні ходять, другі не ходять. Моя стая там, де ходять. Тобто, і це вже може бути психологічною проблемою. І це можна казати там про секти, ну не в тому плані, що вони там щось забирають, так, але забирають час і забирають ну, знов таки критичне мислення. Як може депресія людини поглибитися після такого курсу, який не дав результату? Вона розуміє, що вклалася, все зробила, але не спрацювала. Що з людиною тоді відбувається от психологічно? Коли вона розуміє, що не спрацювало? Ну, тут в залежності від того, що було до цього. Ну, з приводу депресії треба розуміти, що це психіатричний діагноз.
Тобто це не стан душі, це не настрій, це конкретна проблема, яка має гормональні, тобто гормони працюють не так, як треба, і людина міняється стан. І це не навіть може не відноситися до її реального життя. В житті може бути все гаразд, але вона може страждати від депресії. Тому поглибитися чи ні, може, але це тут можна казати, можна не казати. Але от те, що Всесвіт до мене несправедлив, так, те, що я в таких марафонах кажуть, ти недостатньо старався, ти не все зробив. Тобто, якщо все гаразд, то дякую марафону, якщо не все гаразд, ти не все зробив. Ну, просто так, ти там щось забув, так, щось не зробив. Неправильні установки в голові встановив. Так, мало афірмацій читав, ну, тобто, чи там мало ще щось. Тобто, треба ще один марафон, треба прокачати там ще щось. Там, або в тебе там є, от це ти зробив, стало краще, і людина, ну, в принципі, буде вірити, що стало краще, бо він знов-таки витратив свої сили, свої гроші, там, свою віру, але в нього буде, а в тебе ще щось є, так? В тебе є щось там, якась установка, або якась там проблема, яка вилізла от потім, після марафону, і тепер треба її. І людина буде заглиблюватися саме у марафони. І тут в моменті ще саме навчання. Тобто онлайн людина сама з собою. Якщо ми кажемо про психолога, то людина отримує зворотній зв'язок. Психолог може їй щось порадити, сказати і так далі. А у марафонах, звичайно, це завдання, люди повинні якось виконувати, але зворотнього зв'язку недостатньо. Ти або робиш, або не робиш, і повинен подякувати. А такої особистої праці немає. Я так розумію, що ніякої відповідальності за таких, не побоюсь цього слова, афористів нас немає. Дуже важко так от написати заяву, довести, що це аферист. Ну, ви ж давали згоду. І договора не завжди є взагалі. А тут така проблема, напевно, того, що психологія та психотерапія не має закону, хто має її займатися. Тобто, якщо ви відкриваєте ЧП там, чи якась організація, яка працює з людьми, немає кваліфікації, хто може, хто не може. Тобто це на розсуд кожної людини, або там, людина вчилася 6 років, або людина вчиться там, 10 років на різних проєктах, або людина 4 місяці закінчила, вони однаково мають право працювати. І це також є проблеми, бо люди не, ну, дуже рідко коли питають, який у вас там фах, з чим ви працюєте, там, що ви закінчили, це взагалі дуже рідко буває. Бо ми, ну, люди про це не знають. Просто перераховують гроші на картку і все. Скоріше за все. Але тут такий момент ще є з Інстаграма. Весь світ дуже так класно живе, так? Дуже красиво, дуже цікаво, емоційно значуще. Якщо цей тренер цього там добився, так? В нього такий чудовий дім, там чудова родина, все чудово. Ну, я теж так хочу. І це, ну, таке підсвідоме підтвердження того, що, ну, людина успішна, і я теж хочу бути з успішними людьми, і я буду таким успішним. І хоча б доторкнутися до того, що так хочеться. Чи будуть питання? А в мене ще будуть. Власне, часто за таким успіхом ховається бідність, або ж це не справді, або, знаєте, просто картинка. От. Ми ж знаємо, як, наприклад, в тому ж самому, так, в нас, в Дніпрі, там, на 8 березня продають пакетики Шанель та 101 розу, щоб сфотографуватися і все. Тобто красива картинка і Інстаграм. Що ховається у деяких таких блогерів, які ведуть марафони, за справжнім життям? Чого не бачать підписники? І як підписнику зрозуміти, що це лише тільки картинка? Ну, треба розуміти, що блогери – це робота. Тобто це не життя, і мало хто у життя пускають, так? Якщо ми кажемо про блогерів, то вони знають, як це подати. Вони розуміють, що ця роза, там, 101, так, чи, вона, ну, окупиться. Бо люди прийдуть, заплатять і так далі. Тут момент, що людина хоче отримати, яка йде на марафон.
буде вона в реальності, чи буде вона в фантазії. Бо людина, ну, не живе вона у розкоші зранку до вечора, так? Не буде людина постійно там щаслива, так? Є дуже різні перепади настрою, там ще щось. Але ми зараз дуже емоційно так прив'язані. Тобто нам потрібні постійно нові враження. Там кудись піти, щось побачити, ну, нудьгувати – це взагалі такий фізичний біль. І постійно щось шукаємо. І якщо людина не може знайти це у собі, вона зашукає там блогерів, ще у когось. Але за марафони платять люди, які мають певні труднощі, так? Або вони не можуть знайти там партнера, або вони хочуть більше фінансів, або вони ще щось хочуть. Але це те, чого в реальному житті в них немає. Тобто, якщо у людини більш-менш, ну, нормальне реальне життя, тобто критичне мислення є, що я хочу, він знає, то він може там, ну, щось попрацювати. Якщо взагалі провал у цій темі, то він буде постійно у цих марафонах. Угу. Останнє питання, повертаючись до освіти. Я коли шукала спікера для цієї прес-конференції, ви не уявляєте, я більше 10 психологів, от у нас, ну, є конкретна база, я думаю, подивлюся соціальні мережі. Я відкриваю сторінку психолога в Фейсбуці, в Інстаграмі, і там курси, і всі ці слова. Я розумію, що, як я можу говорити про інфоциганів з інфоциганами такими ж самими. Ну, як, на перший погляд, так, це схоже. Розкажіть, от на вашому прикладі, скільки ж треба вчитися, аби стати психологом, аби давати справді допомогу кваліфікаційну? Ну, по-перше, самі курси, так, тут треба дивитися про наповненість. На такі курси більше людей приходять, тобто, чи дійсно вони, ну, інфоцигані, чи просто це така формулювання, для якої люди прийдуть. Вчитися, ну, я вже працюю більше, ну, 12 років вже точно працюю, я нещодавно ще один проєкт закінчувала. Тобто, вчитися треба постійно, але якість цього навчання, і це дуже дорого. Тобто, коли ми кажемо про гарних психологів і про те, що там це якісь такі, за що ми їм платимо і так далі, ну, це дуже дорого сама освіта. Ну, от, якщо говорити за базову освіту, це ж не 4 місяці. Це базова освіта на психолога – це 4 роки бакалаврат плюс ще 2 роки. Тобто. Якщо ми кажемо про проєкти психотерапевтичні, то психотерапевтичний проєкт починається від 4 років. Тобто, якщо ми кажемо про таку повну освіту, якщо це терапевт певного напрямку. Окрім цього, це треба ще бачити або відчувати, напевно, більше, чи є особиста терапія у психолога та терапевта. Бо інколи спеціалісти, які пішли у психологію, щоб вирішити свої проблеми, вони так, ну, трошки починають лікуватися об клієнтів, якщо це їхня близька тема. Таке теж буває, тому якщо клієнтам некомфортно, вони повинні знати, що вони мають завжди право сказати ні. Тобто, якщо некомфортно, не хочеться, це є такі моменти, коли це ваш спротив, ви повинні ще більше ходити. Ну, взагалі, у середньому достатньо однієї зустрічі на тиждень, не дві, не три там і так далі. Психолог не має права виписувати якісь препарати. Тобто, якщо були, да, теми, коли там немає права цього ні психолог, ані психотерапевт. Тобто, бажано, щоб у вашому там оточенні були ще психіатр та психіатр-невролог, бо не всі проблеми коректуються насправді психотерапією та психологією. До мене часто звертаються люди, які вони потребують психологічної підтримки, але первинна – це все ж таки органіка. І потрібна допомога психіатра для того, щоб здоров'я підправити, а потім вже з психотерапією працювати. Це також дуже важливо. І також це чіткий запит, напевно. Запит саме від клієнта. Якщо клієнт не розуміє, чого він хоче, це можна опрацювати на психотерапії. Але коли вам кажуть, що у вас сімейна травма там у тому, або у вас там комплекс такий-то, такий-то, або у вас є проблеми отут, а клієнт цього не бачить, то це психолог, скоріш за все, отой, який 4 місяці, він знає, які там проблеми, які там, що може бути, ярличок повісив і далі пішов.
Я вам дякую. На жаль, ефірний час у нас закінчився. Я нагадую, що наша гостя сьогодні була Еліна Карипова, психологиня та психотерапевтка. Говорили про те, хто такі інфоцигани та як не витрачати марно гроші на освітні курси в інтернеті та як визначити справжнього психолога-професіонала, який справді дасть вам допомогу. З вами була Анна Гармачук. Дякую за увагу.